які є ризики щодо придбання нерухомості на вторинному ринку без юридичної перевірки. Перше, що ви маєте знати, це те, що нотаріус не перевіряє історію власності на житло, якусь нерухомість. Звичайно, нотаріус перевіряє, чи зареєстрована нерухомість за якоюсь конкретною особою, але не перевіряє підставу набуття такого права власності і не має такого обов'язку. Юрист перевіряє саме підставу набуття права власності на нерухомість. Конкретний договір, згідно якого було отримано право власності. Можливо, там прописана іпотека, як було нещодавно в моїй практиці, коли я перевіряла вже на вторинному ринку нерухомість, і виявилося, що в договорі прописана іпотека. А просто сторона по іпотеці була замінена. Іпотека, звичайно, була знята, і її не було видно в реєстрі ні нотаріуси, ні юристи, які здійснював перевірку. Але коли я побачила, що саме в договорі купівлі-продажу нерухомого майна прописана іпотека, звичайно, виникло питання, а чи законно зняли таку іпотеку, чи немає претензій якихось інших осіб щодо такого нерухомого майна. І тут, звичайно, юридична перевірка є дуже необхідною. Друге – це те, що нотаріус не перевіряє судові справи. Ви можете купити нерухомість, а щодо неї вже розпочата судова суперечка, і вам прийдеться втягуватися в неї протягом багатьох років. І, на жаль, те, що квартира перепродана декілька разів, не убезпечить вас від втрати ваших коштів. Більше того, досить багато власників та рієлторів думають, що якщо ви вже третій чи четвертий власник, перед вами була якась цепочка, і для вас ця нерухомість стала чистою. Ні. Це справжня брехня, тому що ви якраз і будете тою особою, яка найбільше з усіх постраждає, тому що у вас заберуть нерухомість, а гроші забирати, повертати у вас буде вже ні в кого. І третя причина замовити юридичну перевірку вторинної нерухомості – це те, що згодом, після придбання нерухомості, ви можете виявити, що є претензії якихось третіх осіб щодо нерухомого майна. Так, судових справ щодо купівлі нерухомості не було на момент придбання і, наприклад, не було також і жодних іпотек, і ви вже навіть самі почитали договір купівлі-продажу. Але є ще підстави, з яких можуть виникнути претензії третіх осіб, про яких ви не знаєте. Наприклад, це аліменти чи борги і все таке інше. І в такому випадку, звичайно, вам не хотілося б розбиратися з ними після придбання нерухомості. Деяким людям навіть здається, що якщо вони придбали нерухомість уже після того, як минулий власник нею володів 5-10 років, то, звичайно, вони думають, що це є гарантією відсутності будь-яких претензій щодо такого нерухомого майна з боку третіх осіб. Але ні. Насправді, все ж таки, 3 роки строк позовної давності рахується не з моменту, коли особа придбала таку нерухомість і вільно володіє, користується нею, а з моменту, коли інші особи, які мають претензії, ці кредитори, вони дізналися про те, що є така нерухомість, на неї можна накласти арешт або позбавити права власності такого власника. І цей 3-річний строк рахується саме з моменту, коли вони дізналися чи могли дізнатися про порушення їхніх прав такою особою. В такому випадку, звичайно, також вам потрібно обов'язково проводити юридичну перевірку вторинної нерухомості до того, як ви придбаваєте таку квартиру. Якщо у вас в майбутньому планується купівля нерухомості на вторинному чи на первинному ринку, то, будь ласка, звертайтеся і не зволікайте. Ви зможете отримати від мене юридичну допомогу, юридичний висновок, в якому я розписую всі ризики і рекомендую або інвестувати в даний об'єкт, або не інвестувати і утриматись від купівлі такої нерухомості, оскільки є юридичні ризики. Я спеціалізуюсь саме на питаннях нерухомості і зможу вам кваліфіковано в даному випадку допомогти. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка, ставте лайки, побачите досить багато цікавих відповідей на ваші запитання у наступних відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають!